Майже 4 місяці пройшло від того моменту, коли наприкінці березня, початку квітня поточного року розпочалися перші роботи з реконструкції галявини стадіону, які включали у себе зняття верхнього родючого шару чорнозему, після чого у відповідності до технологічного процесу його поетапно було виконано. Відриття котловану з наступним укладанням агротканини, яка має захистити майбутній газон від бур'янів, до буріння свердловини, яка забезпечить надійний і безперебійний полив трави. Був виритий котлован, уложений геотекстиль. Засипаний шар щебню відповідної фракції, потім пісок 15 см. І на кінець ми постелили почвосмісь, на яку ми в даний момент почали застилку спортивного газону. Поливом ми забезпечені, ми зробили свою скважину. У нас є поливочна машина фірми «Фероль». На даний момент після укладки газону будуть проведені остаточні роботи по благоустрою устрою вокруг поля, також установки воріт футбольних, яких ми дійсно купили настоящі футбольні ворота. Ну і зроблена відповідна розмітка. Нині у розпалі одна з найвідповідальніших фаз реконструкції – укладання трав'яного газону. У Магдалинівці вирішили відмовитися від модних закордонних брендів і, в першу чергу, голландських, які хворобливо приживаються на вітчизняних теренах, враховуючи специфіку кліматичних умов в Нідерландах і Україні. Готовий газон розстали 2 роки за 20 кілометрів звідси. Для посіву вибрали оптимальний для нашої місцевості і все, що з нею пов'язане – склад трав. Вузьколисті сорти тонконога лугового приблизно 30%. І костриці червоної – 70%. Використали високоякісне насіння останньої селекції – зимостійки, стійкі до хвороб і посухи. Отримана у результаті дернина схожа на щільну подушку, густа смарагдова зелень, зверху і щільна товщина кореневого шару – не менше, ніж 1,5 сантиметри знизу. Рулони після вивантаження з холодильних камер фур-автівок, якими вони були доставлені, склали на нетривале зберігання на біговій доріжці, попередньо захистивши їх від спекотного сонця, після чого і розпочався процес укладання галявини, рулони якої стелили прямолінійними рядами уздовж бокової бровки майбутнього футбольного поля стик у стик, якогома щільніше. При необхідності пласти підрізали ножем, рулони правильніше застеляти у шаговому порядку, щоб шви одного ряду не збігалися зі швами наступного. Укладені пластини акуратно простукували киянкою, щоб домогтися щільного прилягання до ґрунту. Невеликі проміжки між стиками можна замульчувати або підсипати ґрунтом. Постелений газон потрібно відразу прикатати і полити. Останнє вважається головною умовою приживлення зеленого килиму. Полив здійснюється рівномірно по всій території і найкраще для нього час – ранкові або вечірні години. Сама дернина і ґрунт під нею мають бути добре зволоженими, вода має його просочити до самої поверхні ґрунту. Загалом у Магдалинівці потрібно покласти близько 8 000 квадратних метрів газону. А вже 24 серпня, на свято Дня Незалежності України, тут планують зіграти перший поєдинок, а урочисте відкриття арени відбудеться на початку осені на День селища. Слава Богу, вже пішли стелити сьогодні зелений газон. Звісно, по срокам, по графікам немножко ми збились. Где-то на месяц. Ну, были на это объективные причины. Спасибо, конечно, и Агроовну, что помогает нам в этом вопросе. Это основные ВПК и Агроовные инвесторы. Спасибо Александру Клименко, директору нашего стадиона, который все силы прикладывает для того, чтобы запустить это все. Ну, я думаю, что уже процесс пошел, лед тронулся, как говорят, уже газон постелим, пойду дальше трибуны, раздевалки, все остальное. И дай бог стадион заискрит теми красками, которые должно быть в Магдалиновке.